Вітаю, ми знову виходимо в революційному форматі. Як розхитувало Вінницю, розповідаємо в подробицях. Сьогодні в місті вперше стріляли. Сталося це біля входу до обласного управління Служби безпеки України. Туди хлинув натовп з площі Театральної, куди мітингарі прикликали губернатора. Розмова із Іваном Мовчаном тривала недовго і на підвищених тонах. Зрештою він пішов, людям здалося, в бік СБУ. Під її стінами сталася бійка і пролунав постріл. Вогнепальне поранення в гомілку отримав 52-річний активіст місцевого Майдану. Зараз чоловік знаходиться у травмпункті лікарні швидкої допомоги. Дивіться без коментарів далі, як розгорталися події. Сила в тому, що ми будемо стояти тут на Майдані і будемо мирно мітингувати. Я нагадую, що ми чекаємо тут губернатора, який обіцяв о 12-й годині сюди прийти. Ми йому обіцяємо, що нападати на нього ніхто не буде. Так, громада? Ми обіцяємо. О, є наш губернатор, це дуже добре. Шановні, дорогі мої земляки, я щойно повернувся з Києва і знаю, яка біда там відбувається. Я це бачив на свої очі і прошу вас, щоб ми разом з вами у Вінниці цього не допустили. Я вас перепрошую всіх, я вас благаю всіх, давайте повернемося до розуму, давайте повернемося до здорового глузду, тому що нам необхідний мир в державі, нам потрібна влада в Шановне панство, я прошу дослухати промову. Я стояв під самими ворітьми тут, недалеко, коли народ, три озброєних чоловіка, я не знаю, вони були без познавательних знаків, питались пройти на територію, знутрі їх не пускали. Ось, коли натовп підійшов, вони зробили 2-4 постріли в повітря. Є відео, я це можу показати. Коли народ далі ближче до них підійшов, вони зробили постріли в асфальт. Ну, навіть в мою сторону, чи не в пісню, все, звініть. От, стріляли в асфальт, а потім вже почали стріляти по ногам, коли їх зовсім прижали до КПП. Ну, оце от все. Стріляли бойовими, бо я підібрав гільзу, і ще колеги підібрали гільзу. Є відзняти матеріал. Ну, ось. А потім вони куди кинулися? Потім цих три бойця, які стріляли, їм відкрили КПП, і вони зайшли туди, всередину. І все, і побігли на територію. Поранених бачили? Поранених я таки бачив одну людину, в нього поранена права нога, лодижка на виліт. Чув, що щось ударило по нозі, потім перейшов на другу сторону і вже там присів, тому що вже нога підігнулася. Ось такі справи. Ну, привезли сюди в лікарню, от, в хірургію. Сквозне.
ранення лівої голені. От пуля пройшла на виліт. Вхідний отвір і вихідний там нижче через ногу. Доставлено в протишокову палату пацієнта 55 років, чоловік, з наскрізним вогнепальним пораненням верхньої третини лівої гомілки. Оглянутий, пошкоджень кісткового апарата, виконання рентген немає. Стан пацієнта на даний момент задовільний. Взяти в операційне закінчується ПХО рани і буде госпіталізований у травматологічне відділення. Мені сказали, що є поранений. Відвезли в лікарню. Я зараз готовий до нього їхати і, так сказати, спілкуватися з цим чоловіком і взяти. А толку що? Секундочку. Працівник стріляв в нього. Ваш працівник є стріляв. Ще перед будівлею я сказав, що готовий любого з вас, групу людей, завести, показати вам. Абсолютно всі приміщення. Мене. Немає губернатора в приміщенні обласного управління. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Поряд із страшною несподівана новина. На Вінниччині поріділи лави Партії регіонів. Її покинули головний лікар обласної дитячої лікарні Тетяна Антонець та голова Вінницької обласної ради Сергій Татусяк. До її лав він вступив у 2010-му, до останнього часу обіймав посаду першого заступника голови Вінницької обласної організації Партії регіонів. Разом із ними рішення про вихід прийняв Ігор Кревський. Права рука Сергія Татусяка в облраді. У своєму зверненні до жителів Вінниччини Сергій Татусяк рішення пояснив прагненням збереження миру та спокою в області. Для нашого каналу його озвучили в прес-службі обласної ради. Даний крок є демонстрацією того, що можливі мирні шляхи виходу із конфліктної ситуації, яка склалася. Ці заяви були озвучені на Вінницькому Євромайдані, що на площі Театральній. Дана заява – це є виконанням однієї з умов євромайданівців. Разом з тим, в обмін на це, скажімо так, вони обіцяли, що не будуть намагатися захоплювати приміщення обласної ради і дозволять працівникам апарату обласної ради працювати на своїх звичних місцях у спокійному мирному режимі. Зараз облрада не захоплена і ми відкрили доступ до обласної ради всім представникам політичних партій. Навіть тим, яких ми не знаємо, але їхні представники тут знаходяться. Ми забезпечуємо доступ до обласної ради для того, щоб не було ніяких прогоромів, підпалів. Це надбання нашої територіальної громади Вінниччини. Таких будинків у Вінниці немає і, напевно, що не буде такого архітектурного стилю. І погромити це, спалити, воно не варто. Тим більше, якщо це буде стосуватися чиєгось здоров'я, чи, не дай Бог, життя. Схилити голови в пам'ять жертв протистояння вінничан в День жалоби є особливий привід. Завтра до Жмиринки доправлять тіло Валерія Бризденюка. Він загинув на столичному майдані у вівторок. Художникові було 50, на барикадах стояв за ідею. Валерія добре знали не лише на батьківщині, а й в усій Україні. Він прославився після участі у шоу «Україна має талант». Валерій Бризденюк малював на воді. Про патріота і романтика далі Ольга Сольвар. Це особлива та рідкісна художня техніка ебру. В ній творив свої шедеври Валерій Бризденюк. Відео зняте 2 роки тому. А це чи не останні випадкові кадри жмиринчанина. Тут замість пензля та фарби – каска та жилет. На Майдані наш земляк був із перших днів. Цього вівторка його життя обірвалось. Це сталося в Києві. Ми подій не знаємо, які, при яких обставинах і що саме. Просто нам повідомили про той факт, що жмиринчанин на Майдані, там, що там з ним сталося, ну, якби то, що він помер, це точно знаємо, Валерій Бризденюк. Уже наступного дня у соцмережі на сторінці Валерія з'явився статус «Я загинув за свою країну». А далі щохвилини нові коментарі. Люди висловлюють співчуття та згадують, якою людиною був художник. Серед поміток повідомлення киянина Сергія чоловік написав, що на власні очі бачив, як убивають Валерія.
Началась как бы зачистка. Беркут пробежал нас и начал бить людей. Увидел этого человека, Валера его звать, вот, который, это он так сказал, когда, я думаю, умирал. Это его, наверное, последние слова. Его просто эти ВВшники два избивали жестоко, по голове били. У него голова полностью была разбита, полностью, просто месиво. Випадковий свідок потім спілкувався телефоном із рідними художника. Ті кажуть, тіла вони ще не бачили, їм повідомили, Валерій загинув від пострілу у спину. Він не був бойовиком, він не був агресивно настроєним, він не був радикалом. От, він просто от так от оказався в тому місці. Совсем не збирався ні з ким воювати. Він просто поїхав відстоювати свою громадську позицію. Тіло Валерія Бризденюка й досі у Києві. Його мають привезти додому завтра. Відспівають у Жмеринському храмі Олександра Невського та поховають. На Майдані біля міської ради знову було неспокійно. Мітингувальники вже другий день поспіль прийшли поспілкуватися із мером. Зустріч, як завжди, відбулась. Щоправда, цього разу Володимирові Гройсману довелось роз'яснювати як власну позицію, так і давати відповіді на питання рівня Кабміну. Прямо мова далі. Давайте спільно це робити. Я в цьому наголошую. Ми просто пікетуємо міську раду, щоб місцеві депутати і чиновники знали про наш протест, що ми додому не підемо, поки влада в країні не зміниться. Конкретно до місцевої влади у нас таких зараз немає яких-небудь запитань. Ті, хто підтримує ідею блокування роботи транспорту, яка ціль в цьому спостерігається ваша? Чтобы люди поднимались и видели, что не сидели дома и видели, что происходит, да, и присоединялись, потому что в стране катастрофа. Два дня блокада транспорту. Вы добились всего? Ні, не добились, і ви це знаєте самі без мене. Давайте зробимо наступним чином. Сформувати пропозицію до підприємців, до підприємств, від людей про те, що ми просимо о такій-то годині, о такий-то день зробити те. І кожне підприємство в місті, оскільки місто Вінниця – місто вільних людей, для себе прийме рішення вийти, встати, сказати. Але це буде їхня особиста справа. Я ні на кого впливати, тиснути з цього приводу або будь-іншого приводу не буду. Є прохання з Майдану, з інших міст. Вінниця в стратегічному місті. В інших містах є блокпости на трасах, які перевіряють автобуси на місті Тушок, на міст Беркутівці. В Рівному вчора спіймали двох снайперів. Піймали два буси з Беркутом, які їхали в закритих автозаках, заховані. Чому не зробити цього в Вінниці? Можна сьогодні звернутися до ЄС, щоб вони поставили екіпаж. Визначити 3-5 активістів, які можуть спільно працювати, просто мирно, спокійно стояти з ними поряд, щоб розуміти, кого зупиняють, як зупиняють. Сьогодні оголошений день трауру. Ми вчора виходили і приспустили прапор оцей і цей, в пам'ять про загиблих. Я думаю, що оскільки сьогодні траур, було б абсолютно доцільно, якби ми хвилиною мовчання шанували пам'ять тих, хто загинув. Менш ніж за годину мер вдруге вийшов до людей. Цього разу на театральну і не за власним бажанням, а на вимогу мітингувальників. Та його слова змогли почути лише одиниці. Мікрофон, який дали Володимирові Гройсману, вимкнули. Коли ж вирішив піти, люди в масках взяли мера в облогу. Так і рушили по Соборні. По дорозі мітингарі заблокували вхід до міської ради. Правда! Ганьба! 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 Всім пресі! Хто не сподівався? Перед 25-ї йшли. Ганьба! Ці люди били наших жінок по ногам. Саме ця людина. Друзі, от щойно, друзі, вибачте, щойно мені вирубили мікрофон, щоб я не міг вам сказати жодного слова. Ви всі були очевидцями цього. Це несправедливо. Все те, що сказала ця людина, це неправда. Служи вам правдою і буду служити. Слава Україні! Мер з народом! Мер з народом! Сьогодні
Ну так, вас попросили. Я що, втік з Майдану? Ні. Так мікрофон для чого ви? Ви пана Побітова. Ні, ребят, ні. Я сказав, мене виключили мікрофон. Я кажу, мікрофон. Забрав мікрофон, сказав, що мене його виключили. Сказав, слава Україні, цей забрав мене мікрофон. Я постояв, мені кажуть, іди сюди. Я відійшов в сторону, давай бігом вертайся. Ви можете зараз вернути? Навіщо? Я там був. От я зараз там був. Мені повідомили про те, що їде 4 автобуси тітушок звідкись там з України. І не пускають людей. Є сьогодні люди, які лежать в лікарні. Мені треба з цим всім займатися справами. У вас є до мене якісь питання? Це не ваші справи, щоб займатися тітушкою. Місто – це моя справа. До поліції, до СБУ, де вбивають людей. Вони до мера вцепилися. Єросу, і ще нема. Все. Мер вийшов зі сцени і хотіли його назад повернути просто. І от йшли за ним. І зараз, схоже, він повертається, бо ще є питання не вирішені і хочемо знати відповіді на них. Чи він з народом, чи він за те, що робить зараз наш президент, тобто за ці події, які відбуваються в Києві. Він спочатку нічого толком не говорив, але зараз більш-менш виставив свою позицію і схоже, що він з народом. Тому, а те, що він вийшов до вас на вулицю, на Майдан? Так, це теж вже являється ніби своїм родом відповіді на те, що він з нами. Я готовий відповісти на всі ваші запитання, шановні дорогі друзі. Коли я виходив з міської ради, я хотів їхати до лікарні, там, де є одна постраждала людина. У мене є два повідомлення. Перше, що є поранена людина. На превеликий жаль, я маю з цим розібратися зараз, подивитися, чим я можу допомогти. Друга позиція – це те, що кажуть, що до міста їдуть автобуси, які везуть тітушок. Ми маємо теж тут мобілізуватися, розібратися, чи правда це, чи провокація. Підійшла людина, каже, вас чекають на Майдані, просять, щоб ви підійшли. Я не хвилини не думаю ні взагалі. Я вирішив, я прийшов сюди, стояли люди, я кажу, я йду на Майдан. Ми пішли всі разом з вами на Майдан. Правда, я кажу? Ми вийшли на Майдан, я вийшов на Майдан, піднявся на сцену. І можу вам сказати, що від декількох людей, які там були присутні, я чув відверті провокації, відверті абсолютно, і відверто неправду. Про різні питання, там хтось когось бив, якісь там тітушки, хтось когось. Це все неправда. Ми не прачемо, не вховаємо обличчя, ми абсолютно нормальні люди. І все робимо для того, щоб в місті був мир і спокій, а тим, кому потрібно допомогти. Ми завжди готові це зробити, я сказав про це зі сцени Майдану. Коли я почав говорити про те, що це неправда, власну позицію, і висловлювати її абсолютно відкрито, ну, я не буду казати, що мені там погрожували, та така справа. Але мені виключили мікрофон, друзі. Разом з тим поряд стояла людина з включеним мікрофоном і говорила абсолютно неправду. Після того я вийшов, і ми пішли вниз. Зараз я чув від молодих людей в масках, що в них є до мене запитання. Я прошу молодих людей в масках, підійдіть, будь ласка, сюди. Ребят, знімайте маски, будь ласка, задавайте питання, які у вас є до мене питання. Ви зі мною чи ні, колеги? А? Так! Маски гей! Маски гей! Маски гей! Якщо ви не будете ховати свого обличчя, і хтось буде
буде намагатись чинити вам якісь перешкоди, я особисто буду вас захищати. Де банда? Я банда, це люди, банда. Де банда? Де банда? Хто банда? Підійдіть до мене, будь ласка, підійдіть до мене. Це земляки всі свої, що нам діяти? Ні, друзі, а чого ви вважаєте, що це банда? А нашу маски на обличчя? Нашу бити нашого мера? Чекайте, чекайте. Оцей хлопець, це мій помічник. Це зам керуючого справами виконавчого комітету. Віталій Коваленко. Я Володимир Гройсман. Це мій заступник Володимир Сишинський. Це Ігор, скромний депутат міської ради. Я цю людину не знаю. Вінічанин! Дозвольте мені пройти, дозвольте мені пройти туди. Дозвольте. Мерзо! А чого тут ви вимагаєте? Що саме вам потрібно? Нам потрібно не пустити вас на Майдан. Чому? Чого не пустити? Чому на Майдан? Яка причина? Що ви ступали? Дайте мені. Так. Він на Майдані був. Хлопці, Київ вбивають людей. А ви ходите зараз тут ні за що? Чого мене друго бити? Діти, скам'яніться! Розум візьміть свої руки! Діжіться! Що ви мене шовець народ за собою? Бо це шиші добро на цих світі! Вони маски чудні вади! Що ви скажете? Знаєш, що вони вади? Що ви маски? Дітки! Я прийшов захистити мера, бо тому що він прав. І я за нього голосував, я вважаю, що він прав. Що він зробив поганого? Він десь злучив в Україні. Нащо провокувати людей? Нащо це все робити? Такого мера ще за Богородським мером. У Вінниці сформовано загін добровольців «Цілодобова варта». Це громадське формування, що патрулюватиме місто, аби не допустити мародерства, бійок та погромів на його вулицях. Загін «Цілодобова варта» створили сьогодні зранку за ініціативи міської влади. Поки що у ньому працівники комунальних підприємств, але приєднатись запрошують всіх небайдужих. Учасники формування діятимуть виключно мирними методами. Вони не матимуть жодних спецзасобів. Розпізнати миротворців можна по спеціальних жилетах та беджах. Очолив загон директор департаменту комунального господарства Ігор Корольчук, колишній військовий, що вміє організувати людей. Будь-які рішення. Складка в Афганістані. Я не знаю, як ніхто зробити. Жодної людини туди, силоміць ми не запрошуємо, тому що вважаємо, що тут має бути в першу чергу громадянська позиція, а не участь в будь-якому формуванні. Якщо буде потрібно проводити патрулювання, якщо буде потрібно займатися вирішенням конфліктних питань, зустрічатися, спілкуватися з людьми, забезпечувати охорону громадського порядку, ми вважаємо, що це на сьогодні є абсолютно важливо і ми маємо не допустити жодних проявів насильства в місті. З тими людьми, які безпосередньо блокували роботу ТТУ, тролейбусного депо, їм було запропоновано разом з нами створювати такі загони, разом з нами ходити відпрацьовувати місто в плані того, щоб ходили порядок наводити, дивитися за тим, що відбувається. Попередньо ми відтримали від них згоду. Загалом до загону цілодобової варти вже увійшло більше 700 чоловіків та жінок. Це дані на 11 годину. У відділі оперативного реагування повідомляють, люди продовжують телефонувати і записуватися у ряди добровольців. Цілодобових варт у Вінниці вже дві – загін громадського формування і відділ оперативного реагування мерії. Його працівники повним складом записалися у добровольці. Всі 14, як один, готові забезпечувати порядок і життєздатність міста. В цьому ж складі є і працівники нашої муніципальної поліції. Тобто будуть вирішуватися питання, якщо потрібно, будуть підключатися, так скажемо, працівники МВД і так далі. Тобто практично… Це, підійшли, переговорили шляхом домовленості з мітингувальниками. Ну, якщо це мітингувальники, безумовно, але якщо це тітушки, тоді, так скажемо, будуть відповідно міри прийматися працівниками Міністерства внутрішніх справ.
Першими у загін записалися оператори Галина Ящук та Аліна Караваєва. Кажуть, того вимагає їхній громадянський обов'язок. Думаю, що ми будемо все обговорювати, які саме дії ми будемо вживати, і що ми будемо робити. Ну, це будуть обов'язково мирна роз'яснювальна робота, де ми будемо це обговорювати, пояснювати. І я думаю, що вона нас почують. Наше місто дійсно було європейське, і те, що сьогодні вже напрацьовано, щоб його такі люди, як радикали, його розбивали, розтрощували. І як пересічному громадянину міста мені дуже боляче на це дивитися. Але повсякденних турбот у диспетчерів не поменшало. І навіть навпаки. Тепер вони збиратимуть інформацію про вінничан, які постраждали на столичному майдані. Таке рішення прийняв міський голова після розмови з городянами. На мітингу біля мерії вони просили захистити земляків. Я от зараз вам заявляю, от зараз, прямо зараз. Що, будь ласка, ви можете звертатись в будь-яку лікарню. Дайте, будь ласка, координати, де забрати людей. Хто знає, будь ласка, 1560, будь ласка, наберіть, скажіть, хто конкретно є з Вінниці, кого треба забрати. Дайте якийсь контрактний телефон, і це буде зроблено. Ви чуєте? Будь ласка, 1560. За ніч після цієї заяви на цілодобову варту зателефонували 8 разів. Щоправда, диспетчери припускають, то була перевірка. Ніхто не залишив своїх контактних даних. Єдине, що вони якби перевіряли і з'ясовували ситуацію, чи можна буде звернутися, чи можна буде людей забрати не тільки з лікарні, а й з Майдану, якщо будуть такі випадки. Повідомляти про постраждалих можна як за міськими номерами, так і безкоштовно з мобільного. За ними ж записують і добровільний загін. Олена Гук, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ідею народної дружини з її теперішніми добровольцями обговорили тільки в четвер зранку. Робота для чоловіків знайшлась миттєво. Вони боронили від протестувальників трамвайне та тролейбусне депо. Біля останнього стало гаряче вже о 5-й ранку. Кілька десятків людей в масках намагалися заблокувати виїзд тролейбусів на маршрут. Не обійшлося без штовханини і відвідин райвідділку. А в цей час біля центрального мосту комунальники з загонівцями займалися більш мирними справами. Розбирали барикади. З 4-ї ранку заступили на вахту Олена Рибницька з Іриною Камоен. 5-та ранку, а в тролейбусному депо – людно. Тут зібралися представники цілодобової варти. Її очолив заступник міського голови Володимир Слишинський. Самоорганізовані загони зібралися, аби не дати заблокувати виїзд тролейбусів на маршрут. Про можливість такої акції дізналися з соцмереж. Перший тролейбус залишає територію депо та виїхати на першу травневу вже не може. Ні, ну ми багато чого можемо взяти. Ми зараз мішаємо і починаємо. Подожди, давай адекватно рішимо цей вопрос. Молодики, які блокують громадський транспорт, називають себе учасниками Євромайдану. Знімати забороняють, обличчя ховають, пояснюють, бояться розправи правоохоронців. На інтерв'ю погоджуються одиниці. Ми приїхали з такою метою, щоб зупинити рух тролейбусів по всій Вінниці, для того, щоб люди ходили пішки, для того, щоб вони бачили, що робиться в Україні, бачили, що робиться в Вінниці, щоб вони цікавились тим, що відбувається. У Вінниці оголошений страйк, щоб ніхто не ходив на роботу, ніхто не ходив на навчання. Просто Вінниці, ну, ми хочемо заблокувати повністю роботу всіх органів влади у Вінниці, шкіл, університетів, просто страйк. Сторони намагаються домовитися, виходить не у всіх. Стоп, дві камери. Зніми, будь ласка. Не буду я знімати. Я не знаю, організатор, немає ніяких не політичних партій, не політичних. Я нічого не знаю, тролейбус треба відпустити. Ось сьогодні Вінницька громада тут стоїть. Скільки можна тут стояти? Ми стоїмо на захист цих людей. Одного з пікетників самі активісти знаходять в кишені пістолет. Той пояснює, дозвіл має, застосовувати зброю не збирався. Чому ви сюди прийшли з оружием? Я прийшов сюди, щоб захищати свій город, але оружие я не збирався приміняти. Ні, скажи, зачем? Лічне травматичне оружие. Я його ношу завжди з собою. Його заводять у тролейбус, пояснюють, аби уникнути непоправного. Згодом передають до рук міліції. Тим часом комунальники налаштовані відправити транспорт на маршрути. Активісти ж у своїх діях та поведінці різняться. Одні готові до діалогу, інші тілами перегороджують дорогу.
Сьогодні ми прийшли на громадську акцію з нашими активістами. Нас було небагато, десь, можливо, до 20 чоловік, але тут були також і люди, яких ми бачили вперше. Великій дуже кількості, які дійсно провокували, тут різні провокації були наших активістів. За більш як годину протистоянь тролейбуси таки виїжджають на першотравневу завдяки живим коридорам. Ви народна самоборона. Яка нахід народна? Але люди не вгамовуються, знаходять та намагаються забрати один в одного петарди, палиці та кийки. Учасників заворушень забирає міліція до з'ясування обставин. Тримайте мене, Сашка! Не шо! Усіх затриманих доправляють до міського відділу міліції та менше як за 2 години відпускають. Усі – мешканці Вінниці, віком від 20 до 40 років. Від коментарів активісти так само утримуються. Які слідчі дії проводили з вами? Тетраю, збираюся до роботи. Було встановлено один громадянин, в якого було вилучено пістолет «Флабер». Це пістолет, який без дозволу має право придбати. Якщо людина зараз принесе заключення експертизи, яке мали йому дати в магазині, то пістолет буде повернути. Якщо ні, значить ми направимо на дослідження. Станом на 7:30 ранку тролейбусне депо повністю розблоковано. Рух по першотравневій відновлено. Учасники загону самооборони міста пояснюють, боронили тролейбуси, бо не хотіли, аби місто знову цілий день простояло. Не хотілося, щоб заблокували зараз тролейбуси і автобуси, бо і батькам потрібно добратися на роботу, так само дітям до школи. А те, що заблокується, виходу з цього не буде ніякого. Ми не перешкоджали Євромайдану, ні при яких обстоятельствах. Все граждане, я думаю, которые даже здесь стоящие, они поддерживают Евромайдан. Якраз міська влада, вона абсолютно не чинить перешкод, а навпаки сприяє людям вільно висловлювати свою думку, проводити мітинги, збори, демонстрації. Вчора не ходив громадський транспорт. Дуже було багато нарікань мешканців. І була інформація у нас про те, що сьогодні буде заблоковано ТТУ. Ми просто зібрали людей, яких задача за те, щоб забезпечити місце правопорядок. Але за кілька годин громадський транспорт вже вийшов на вулиці міста. Закритою для нього активістами виявилася лише Соборна. На народний віче о 4-й ранку прямують комунальники радитись, як підтримувати порядок на його території і стабільний ритм життя. Разом з транспортниками, жеківцями, працівниками водоканалу та решти підприємств Володимир Гройсман і господарники мерії майже у повному складі. На території ТТУ збираються задовго до виходу перших трамваїв. Отримали інформацію, що радикали не випускатимуть їх на маршрут. О 5:30 все спокійно і водії з кондукторами сподіваються нарешті попрацювати. Хочемо працювати, хочемо жити краще, хочемо, щоб нашим дітям краще жилося. Надіємося, що в нашій країні буде саме найкраща країна в світі. Випереджають трамваї-курійники, вони ще затемно напораються на центральному мосту, але спершу допомагають визволити з кам'яного полону автівку. Каміння, гілля і всілякий непотріб. Цим забарикадували міст іще вчора. Перекриттям руху транспорту протестувальники домагались, аби вінничани виходили на вулиці. Перші трамваї вже пройшли по центральному Вінницькому мосту. Тут з самого ранку барикади, які вчора складали активісти, розбирали працівники колійного господарства. Скажіть, будь ласка, рейки не пошкоджені? Ні? Просто сміття? На світанку на мосту жодного протестувальника чоловіки розбирають завал доволі швидко. Береться до лопати і група підтримки, що прибула з ТТУ. Хочеться, щоб люди могли добратися хто куди, хто на учобу, хто на роботу, щоб відчули, що скоро весна. Стараннями комунальників громадський транспорт в ранковий пік рухався за графіком. Без перешкод долали міст і приватні авто.
Ірина Камоен, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вчорашні ночі невідомі штурмували Вінницьку прокуратуру. Люди в масках з дубинами та димовими шашками побили вікна, двері, фасадне скло, жбурляли з бурківкою. Мітингувальники, які в цей час зібрались біля прокуратури, переконували – це вчинили провокатори, а у них наміри – мирні. Димові шашки, палиці, каміння. Так близько 8-ї вечора люди в масках штурмували будівлю Вінницької прокуратури. Розбили двері та вікна, розтрощили дзеркальні стіни. Приїхали, ви бачите, яка ситуація. Міліція забезпечує охорону громадського порядку. Натовп, що в цей час зібрався під будівлею, від погрому відхрещувався. Мовляв, вони тут ні до чого. Це справа рук тітушок. Це була провокація зі сторони невідомої, що це все було розбито. Ми сюди йшли мирним мітингом. Це все не мало бути. Ми сюди мали просто підійти і мали чекати тут прокурора, його зранку зустрічати. Все для того, аби висловити обласному прокуророві перелік вимог. Ми хочемо хоча б мінімальний контроль мати. Ми хочемо пару людей, ми не будемо мішати, ми хочемо спостерігати за роботою. Ми 5 чоловік посадимо і просто вони будуть дивитися, як працює наша прокуратура. А от від правоохоронців контролери зажадали більшого, аніж просто присутності. Вимога в нас до правоохоронних органів, які тут зараз зібралися, щоб вони нам віддали каски і бронежилети. Тоді ми будемо мирно себе поводити. Чи приїздив до протестантів прокурор, його підлеглі не уточнюють. Але кажуть, мітингувальників з приміщення ніхто не виганяв. При цьому за фактом пошкодження держмайна порушено кримінальне провадження. Стаття – масові заворушення. На даний час проводиться слідство. Зокрема, опрацьовують записи з камер відеоспостереження. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ось таким був ще один важкий для Вінниці день. Але не дивлячись на революції, ні настрої, що вирують, у місті робиться все для того, аби його жителі відчували себе захищеними. На завтра синоптики обіцяють потепління, тож хочеться вірити, що по-справжньому весняна погода розтопить холод сердець. Спокійного вам вечора, до побачення. 21 лютого у Вінниці хмарно, з проясненнями, без опадів. Вночі та вдень туман, вітер західний 5-10 метрів за секунду, температура вночі -2, +3, вдень +5, +10.